На порядку денному понад 200 питань. Більшість з них підтримують пакетним голосуванням. Зокрема, ряд цільових та комплексних програм, інвестиційну програму ТОВСу «Теплоенерго» на 2022 рік, створення управління цифрової трансформації, до складу якого увійшли відділ інформаційних технологій та служба 1580. Також депутати проголосували за створення парку культури відпочинку «Чешка» на земельній ділянці у 39 гектарів. Розглянули питання про подовження терміну повернення фінансової позички для міць водоканалу. Кошти комунальне підприємство отримало з цільового фонду міськради для погашення боргу за електроенергію. Але використати їх так і не змогло через неузгодження у процедурі повернення. Більшість депутатів рішення про подовження терміну повернення цієї позички не підтримали. Ставлю на голосування внесення переведений питання про реорганізацію комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер 5 Сумської міської ради» шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона Сумської міської ради». Так, автор даного, ініціатор розгляду даного питання – фракція політичної партії «Опозиційна платформа за життя Сумській міській раді». Рішення про об'єднання лікарень депутати внесли до порядку денного, але розглянути не встигли. Також звернулися до уряду з проханням розробити державну програму підтримки та соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Наступне засідання сесії, де мають прийняти бюджет, відбудеться 30 грудня.